Клас, я думаю, що це дуже смачно. І там десь каспоровий верх. Або оце. Ось таке ліжко у нас тут. Ми вже біля Кракова. Плюс-мінус. Ми шашлики. Це, не знаю, картопля, напевно. Бімбер уральський. Баді, це ще все той вечір, який ми збираємося. Хотіла вам показати, чим я давно не користувалася, але вирішила намастити. Ну, як намастити? Положити маску. І це максимально смішно і незвично для мене виглядає, тому вирішила, покажу свої збори. Я помила голову, зробила вже їдло нам на завтра в дорогу. І вийшла з душу, і мені така шкіра суха, баді. І я вирішила, думаю, добре, зроблю цю маску. Подарувала або учителька, або Еля. Бо тільки вони мені дарували маски, сама я не купувала. Ще в мене є ось така для рук. Ось така. Потім. Дуже прикольно. Потім у мене є ось така ще русалочка. Напевно, оцю Елька мені приносила, а ті дві учителька. Бо навпаки, не пам'ятаю вже. Не пам'ятаю. І ось така ще маска в мене є. Але цю аж на 30 хвилин треба. А цю, що я нанесла, на 15, на 20. Такі діла. Баді, успокойся. 5, 15 у нас. І прокинулися ми годину тому. Хоча будильник у нас був на 5 годину. Просто прокинулися в туалет, я і Коля. І я кажу, ну що, спим чи не спим далі? Коля каже, не знаю. Потім я поки поклацала телефон, кажу, Коля, я не хочу вже спати. А він задрімав. Думаю, добре, встану, нам треба ще їжу зібрати, бодікорм і так далі. Почала збиратися, шурпатися, вмилася та всі діла. То Коля вже, дивлюся, прокинувся. Уже Коля поніс в машину чемодан. Я чекаю, ще тут у нас дві торби. І одна маленька, і бадік. Зараз Коля прийде, сідаємо і їдемо. Ще нам треба заїхати в почкомат. Ти жопа, ходиш до жопу. Забирати фоточки в Polaroid. Я думаю, що хвилин через 30-40 ми виїдемо. Хоча, блін, було б класно виїхати в 5 годин. Не знаю, скільки показує їхати. Хвате топтатись. Все, все, зараз їдемо вже. Зараз вже їдемо. Я заходила в 4-й годині, дивилася, то показувало не повних 8 годин їхати. Але, напевно, до Варшави ми доїдемо. Буде краще пік. Не знаю, подивимося, як буде в дорозі, але надіюся, що не будемо їхати довше 9 годин. 6 годин, ну хай, плюс-мінус 7 годин із перервами в дорозі я була, тому я думаю, що пару годинок плюс я протягну. В такій ситуації скажу, що шкода, звісно, що в Колі немає посвідчення водія. Хтось мене питав, чи Коля водить, чи не водить. Я б дуже хотіла, щоб, наприклад, в таких далеких дистанціях він міг мене змінити. Але ну, не лежить у людини душа до машин, ну, типу, щоб керувати. Так, як Коля каже. Але нічого. Ще трішки, і я думаю, він піде вчитися. Ну що, відпустка, відпустка починається. Ну все. Прогріваємо машину і виїжджаємо. Показує 7.40 їхати не через Варшаву, а через Лоць, Катовіце. Показує ближче, тому що там платна дорога. Ну, не набагато ближче,
але думаю, що поїдемо тою дорогою. В принципі, вона нам знайома, ми вже в Катовіцях їздили тою дорогою. Ще раз всім добрий ранок. Трішечки прохолодненько. Проїхали вже майже 3 години. Залишилося 5 з копійками нам їхати. Стали десь на заправці в якомусь селі. Такій заправці, якої ми не знаємо. Стали, бо баді наче вовтузиться пісікаки. Ну що, нам їхати 4.20, десь 4.15, якщо, в принципі, ми не будемо вставати, але я думаю, що ще разок точно будемо десь вставати в туалет, так? Подивимося по своєму відчуттю. Погода місцями гарна, так як зараз, місцями туман. До речі, я не знаю, чи я сказала, чи ні, але по назві, я думаю, що ви поняли, що ми їдемо в Закопане, в гори, в Татри. І їдемо ми дорогою, якою ми їхали на Катовіце. Ми будемо Катовіце об'їжджати трішечки. Ого, ні, так погано. Ну що, їхати нам ще 2 годинки. Ми вже біля Кракова, плюс-мінус. Ми вже на платній дорогі, на А4. Заплатили 16 злотих за дорогу. І далі ніби теж сказав платити знову, так? Буде там возле Кракова чи що. В общем, коли будемо за 4 з'їжджати, і ще раз треба буде заплатити, не знаю за що. Але ми держимося, не вставали, ми приїхали 3 часа. І до цієї пори їдемо, не вставали ще. Ти хочеш туалет? Я ні. Мені нормально. Поки нам нормально, ми їдемо. Мені б уже б скоріше доїхати і розрівняти спинку. Погода шикарна, просто. Аж не хочеться наурочити. Да, погода класна, ще дуже. Гор не видно, видно, що тільки якісь холми. Ой, ну нічого, вже скоро будемо під'їжджати. Оці шкури овечі. Я не знаю, що тут там. Він розвертається. Мені можна було стати подивитися. Ой, мені на дух. Блін, зараз там літак буде злітати. Гори видно вже. Тунелю. Я не пам'ятаю, що тут є тунель.
пам'ятаю. Куля каже, я теж ні. Я в шоці, що ми їдемо по тунелі. Але гарно. В димці видніються гори. Нам їхати 30 хвилин залишилось. Як красиво. Я в шоці, да? Яка краса! Вау! Дуже гарно. Напевно, із потяга такого не побачити. А ще прикольно, що це тут хати на цих буграх усіх теж дуже красиво. Далечі? Пригнули. Залізніва. Пригнули з парашутом. Там он летить кукурузяник і вони он спускаються. Он дище кукурузяник жовтенький, а ті чотири людини спускаються. Клас. Ми приїхали на заправку, але мені кажеться, що треба назад здати і стати за той сірою машиною. За нами ніхто не стоїть. Гляньте, як низько кукурузяник полетів. Клас, на такому я з парашутом пригала. Так, ми йдемо платити. Заправилися на 288 злотих. Так, сміття тут треба розділити. І так, ми знайшли нашу хату. Номер 10. Блін, хата прикольна, до речі. Власниця теж прикольна. Так, що тут у нас є? Шафа, гладильна доска. Все як положено. Ой. Ну, в общем, тут все є. Далі проходимо. Кухня. Мікроволновка, кавоварка, тостер, холодильник. Не світиться, але найважливіше, що не воняє. Так, тут таке місце, щоб їсти. Може так вам показати? О, на одиничку. Якість тільки гірша буде. Тут такі видони. Вон, гляньте, хто там. Коля, я так стала. Ну, зручно, в принципі, должно бути. Вид на будинок. Не знаю, що там є. І чай є. Та ви що? Тут є дещо чим готувати. Ось, прошу, бардзо. Це я. Добрий вечір, добрий день. Так, давайте сюди зайдемо. Ванна. Ванна у нас ось така. Входиш, класно, ще якісь гельчики є. Шампунь. Вау. Душ, стиральна машина, вірніше, пральна, туалетний папір, три штуки, надіюся, там нам ще залишили. А може і ні, напевно ні. Знову буде Коля казати, що гроші заплатив, не знаю за що. Потім, ось таке ліжко у нас тут. Ага, це тут світло. Ось таке ліжко. Гляньте, тут є класно, з таким видоном, ну невелике, але я думаю, що зручне. Ой, ще барашка-то є, гарно тут. А тут така типу чіл-зона, теж гарно. Ось. Ноги можна закинути, телевізор подивитися, і звідти можна, і звідси можна. Так розумію, цей диван розкладається, тому тут можна було вчотирьох жити. В общем, дуже класно, стильово. І тут у нас ще такий є
балкон. Ось апартаменти. Ой. І я так розумію, що ми в центрі. Ой-ой-ой, гляньте. З дерев посипалися. Тут балкон. Класний, крісла є. В принципі, каву, якщо захочеться, можна і сюди поставити. Є ця штука, щоб речі що сушити. Блін, ну класно. Подобається. За хату ми віддали щось там 1400. Ну, десь так. Плюс-мінус. 1400. Ну все, погнали забирати Вадіка і збирати Колі, допомагати речі наверх. Ой, цигаркою своєю. В общем, ми вийшли. Таке сонце приємне. Я хотіла йти в жилетці, але Коля каже, ні, напевно, це гарячка. Ну, а я думаю, що це таке шумить? Вау, як грає вода! Ходи сюди! Клас! Чуєш? Спроси Яценка, буде влоги дивитися? Привіт йому передавати чи ні? Влог. У нас немає зараз влог. Тобі передавати привіт відео? Ти будеш дивитися? Буде чи ні? Буде. То передавай привіт. Привіт! Так, Яценко, ти взагалі там говориш. І мене мій чоловік ігнорує через тебе. Ми йдемо десь в центр, живемо ми там. Як нам сказала хазяйка, що ми живемо на стиснутому центрі. А як це стиснутий центр, то я не знаю. Але я бачу вже там ці ярмарки, то ми на правильному шляху. Ми буквально пройшли пару хвилинок, і ось ЖД вокзал. Там далі авто, да? Напевно. І, в принципі, напевно, нам, Коля, отам треба дивитися на морське око. Да. Терми закопані сюди. По них теж можна орієнтуватися, але вони трохи вище. Пішли вниз. Нам, напевно, туди. Ми так щупаємо, прощупуємо, бо ми ні разу сюди не були. І так, хто знає, по чому орієнтуватися по цій карті. Але нам треба буде там сходити, подивитись на морське око автобус. Я впевнена, що тут якось дворами можна за 3 хвилини сюди було вийти. Там, де ми живемо. Круг просто зробили. А, знаєш, що ми круг зробили? Бо ось ми сюди заїжджали, ось цей світофор, в який ми. Подожди, а як ми їхали, то центр показувало там. Нам туди я сказав, нам наверх. Блін, по-перше, ми не туди йшли, але ми зразу це дізналися. Але так як ми були тут на станції автобусовій, то ми вирішили дізнатися, коли буде автобус на морське око, ну, типу, розклад, да? І дізнатися треба нам було, що по чому, коли. Снігу, до речі, нема, Коль. На вершинах снігу нема. Не побачимо. А чи є? Є щось біленьке, да? Є. Ну, в общем. Так що ми дізналися, скільки автобус. Водій нам каже, ой, автобуси там ходять. Один пакується, другий, третій. Там дійсно 6.30, 6.40, 6.55. В общем, автобуси ходять. Чуть ли не кожні, там, не знаю, 5-6 хвилин. Білет, до речі, коштує 15 злотих. От.
І це дешевше, ніж їхати машиною. Тому про це більше у наступних влогах, бо я тут не розказую вам всі секретики. В общем, не туди пішли, але корисну інформацію з цього витягнули. Зайшли. Вау, куль, дракон, чи що тут таке? Крокоділ. А ні, то не справжній, хух, я вже перелякалась. Диви, знову ці. Бляха, змія, куль. Дивись. Куль. Бляха, це страшно. Він дивиться, диви. Ой, це дуже страшно. Але це ящерка, або якийсь. О, дивись, це пітон. 600 злотих. Це не підписаний. А, це маленький, дивись. Он маленький якийсь сидить. Та почекайте, подивіться. Кузнечики продаються, глянь. Ну, тут водопади. А що, тут іграшок немає, собак? Це якийсь сучасний такий. А, це растіння чисто продаються. Рибки. Кому рибок привезти? Ми ходили, як були саме перший раз, в акваріум рибний. Як там, акванаріум, чи як він називається правильно. То тут більше рибок, чим там, в тому акваріумі. А що, нема, да? Ого. О, шиншила. Попугай. Корінь. Дивись, скільки їх. Криси. Співучі. О, ну це я розумію, що хоч отак попугаїв хранити, ну, типу, доглядати. Хоча для них і так дуже мало, але це не така маленька клітка. І що, тут іграшок мало, да? Ну. Нема. Хіба що щось із смаколиків, але... А, може, ось коль тут, наверно. Да. То це для баді тут рой. Диви. Оце розвалить швидко. О, дивися, з дерев'яшкою, коль. О, 57 злотих з деревом. Так, це дуже жирно для бадіка, бо він розвалить усе. Щось йому б таке. Щось би йому, типу отакого, знаєш? Або таке, як ото баранчуки купляли, пам'ятаєш? Що це таке? Типу оленя ріг? Ми йому іграшок не взяли, аж дитині то треба щось із закопаного. Оце тут тільки. Ну, те прикольно, що оце. Ні, оце. Не буде він тим бавитись? Ціна, в принципі, нормальна. А ну, оце що тут? Ну, є щось дерев'яне. 46 злотих, слухай. Ось є ще, ого, 77, блін. А це якісь кістки, які дійсно, ну, пластмасові. Та нас не рветься в мячку. Давай. Це він не буде гратись. Тут теж. Ну, в общем, купили. Ти заховав уже, так? Да? А легко достати того гризака? Купили той м'ячик, що вам показували. І купили... Ось таку гризанку. Я про неї чула вже. В общем, це... Як же сказати? Ну, це не кістка. Ну, в общем, це гризючка, яка буде дуже-дуже довго. Коштувала вона ось 35,80. Хоча можна було трішки менше купити. Але надіюся, що він на неї скуситься. 100% натуральне, без консервантів, без лактози. Ну, в общем, для всіх пород.
Гляньте, які там види. Бо глянь! Дивіться, що там. Ой, ну це якість погана вже. Гляньте, там сніг, але погода кайфова. Як там красиво. Ось парк. Оце все парк. І гляньте, з яким видом. Ми це все бачили, але ми бачили це все 2 роки тому. І 2 роки тому ми були влітку, а 3 роки тому я була із Баранчуками і родичами, з Лількою, з Дімкою тут. Пішли на ту сторону, пішли? Підзнімемо те Закопане. А, але ж ти в мене правильний. Краса. Але сюди варто було повернутися. Хоча б заради того, щоб зняти це на влог. І зберегти у своїй пам'яті. Дивіться, зараз коротесенько розкажу, що є де що. Так. В общем, прямо там гори, да? Це дуже понятно. Морське око взагалі знаходиться не тут, а трішки далеко. Але Каспоровий верх звідси можна побачити. Ти бачиш ту башню на самому верху? Напевно, отам десь він. Отам, дивіться, де хрест. Гіавонт називається. А там, блін, де ж його розглядіти? Там десь є будка на самому верху. І там десь Каспоровий верх. Або оце, ну, в общем, оце по прямой. Або не знаю. Такий напис тут. Закопане. Гарно, сонячна погода, взагалі ідеально. Із за лампи мерехкотить. Якщо ви не знали про скарб в Польщі, що таке скарб, то ось це скарб. Ось ципки, да, і називаються. А ми приближаємося до ярмарок. Блін, ти знаєш, з одної сторони класно, що ми не прямо живемо тут, а біля ярмарок, да, щоб хоч пройтися. Бо так зійшов, пройшов ярмарку, а, ну все. А так прийшлися прямо по центру. Закопаного. Клас. Ото нам треба в якийсь там алкогольний маркет вибрати щось. Пішли позаглядаємо, пішли? Він тільки зря перейшли дорогу. Мені мама передавала хустку з України, бо ми щедрувати ходили, чи колядувати там, ну, на свята, в общем. І бачите, тут теж можна купити. Ще тут дуже багато дрібничок, да. Така тут ярмарка. Блін, я вже щось з'їла. Сиру давай того з'їмо, не хочеш? Щоб перебити апетит. Тут от такі якісь наряди є. Напевно, вони а-ля гуральські якісь, да? Ні, давай лучше сюди, в одяг шкіряний. Так, де тут якісь цигани, які співають? О, ось сир є, пішли позаглядаємо. А тут немає грітого, да? Грітий, напевно, аж сам на низу там жарить. Ціни, до речі, не змінилися. День добрий. По 2,50, косічка 6 злотих. Недорого. А, ні, та, не гжеє чи, ні? Ні, гжеє, мене зімно тільки. Добре. Клас! А я вже щось дійсно з'їла. Якби треба мені тільки грітого, ні, сирка ляпнуть, того купченого, ні? Але слухай, тут по 2,50, так? Да? А як в Богданській ми їли тоді 15 чи щось такого взимку, пам'ятаєш? А з беконом Сеня купляв. А ти їв тоді? 3 штуки 45 злотих, так? Да? По 15 злотих. Так, Максим, я надіюся, ти подивишся цей влог. І да, я офігею, що ці сири тут по 2,50. До речі, за 2 роки ціна не змінилася. Вони були, може, по 2 або по 2,50. Ні, ну щось таке. Типу, ціна, якщо змінилася, то не дуже суттєво. Хоча ми з Колею
говорили, що ціна буде скільки? Ти казав, 6 злотих, так? Да? Я предполагала, що 4. Картопля, глянь! Пішли подивимося, скільки коштує. Ця поняв, що Андрій тоді купував? 10 злотих, давай купимо одну. Давай, хочеш? Ти голодний теж. Да? Давай. Клас. Що-що? Ну, сира, да. Так і переб'ємося. Ого. Клас. Так, наша, напевно, тут. Тут вон наша смажиться. А тут якісь приправи, треба коль щось вибрати, напевно. Так. Піца, чілі, паприка, чесник, зелена цибуля, соль. Давай щось виберемо, або паприка і соль, або піца і соль. Паприку. Піца добріша. Наша картопля смажиться. Блін, хоч би коль ми не пообляпувалися оце. Да? Воно гаряче буде. Клас. Я й не знала, що тут в центрі є папугарня. Вона, звісно, не така класна, як у нас. До речі, хто не в курсі, я коли починала влоги знімати, у нас є з папугарні влоги. Я, до речі, сюди закину, хто хоче в описі. Там такі влоги, там і білки. Ну, дуже класно. Атмосферно. Нам суль і піца. Гляньте, як гарно будуть зараз притрушувати. Ой. Клас. Ой. Дякую. Знаєш, що він сказав? Смачного на здоров'я. Да, по-українськи, він українець. Да. А ну, і зніми мене. Тут включено. Я біля ялинки, знаєш, мам сфоткає мене. Клас, я думаю, що це дуже смачно. Тільки гляньте. Коля, нам треба отак селфі біля такої палки. Ну що? Це як шашлики. От, до речі, це не дуже гаряче. Нас куштуй. Це дуже смачно. Воно не жирне. Це дуже смачно, повірте. Угу. 10 злотих за цю паличку. Це сама дорога картопля в нашому житті. Нічого, чіпси, але в чіпсах не одна картоплина, а це одна картоплина. Там головна вулиця. Ми пройшлися, з'їли вже картопельку. Гляньте. На цьому сплаві по Дунайці, напевно, зараз холодно. Звісно. Блін, хотілося б на сплав цей по Дунайцю, але дійсно холодно у воді, і це як на тебе вода бризне. Ти що? Плюс це стоїть. 130 злотих тоді ми сплатили з особи, так? Да? Але по вас приїжджає автобус, вас забирає. От. Ось тут нижче такий базарчик теж є. $2.50. Пропоную взяти додому пива і цього копченого сиру. Як тобі пропозиція? Блін. Бринза, диви. І бринза. Бринза по 30 злотих за кілограм. По 2.50. Давай візьмемо. Да? Добре. А розгрівачі? Розгрівачі. А, чи два? Ну, хочемо два, ну. Блін, дивіться, косичка. А назад купимо косички, так?
А, там хтось. Десь далі можна. Да, я знаю, але десь далі пішов циганить. Так, тут ще є джеми, смольці. Що є це? А то всього. Наразі. О, кору. Ні. Диви, 18 злотих коровка. Пів кілограма. То це теж недорого, в принципі, так? Да? 10. Дякую. А розгріта по 5, так? Так, розгріта по 5, а он собі по 2,50 купуєте. По 2,50 купуєте і йдете додому в духовці розгріваєте. Ми так, до речі, робили, так? Да? І ж купили, ми прибрали. Блін. Ну це, звісно. О, Коль, дивися. А, це сиропи. З малини, 10 злотих. Да, ціла така велика банка, до речі. Блін, сир, до речі. Сир, взагалі, скажи. Розрив. Блін, ну це дуже топово. Гляньте, як красиво. Такі доски. Такий листок 280. Не загуби мене. Так, такі доски по 75, 135. Гляньте, які прикольні. 75, 130. 100 злотих отака. Що-що? Да, і підйомник уже. Ну, о, глянь, Коль. Глянь, які набори прикольні. Перець, сіль і рюмочки, глянь. 55 злотих. Вообще. Клас. А я помню, ми отут десь теж сир купували. Отут. Теж дуже смачно. Звісно, що тут такої краси багато. Ось такі. Рюмочки є за 45, чашки, дуже багато всього. Клас, я люблю, звісно, по таких зіркати. Ось такі шкіряні куртки, міха. Багато є якихось там цікавих іграшок. Гляньте, які миски, корзиночки. 28, 35, 65. Блін, ну оце прикольно, да? Оце таке прикольне. Квадратне. А ну дай заглядати. Це теж прикольно, глянь, сюди щось положити і соус наляти. А, це свиня, це м'ясо якусь нарізку, напевно. Що ми купили? То що тепер влоги не знімати? Mm-hmm. І що, як? Таке, як вдома? Ні. Смачніше? Я лучше роблю. Ти лучше робиш? То що, сьогодні ввечері нажариш? Так, зараз будемо смакувати. Ми не змогли стриматись, ми просто голодні, нам все треба. Слухайте, 6 злотих з сметаною, 6 злотих, 5 злотих цей пляцка часа стоїть. Так, пробуємо цю пляцку. Фу, воно таке воліє, так? Да? Жирне дуже? Чи нормально, не відчувається? Жирне, але смачне, так? Да? А вам це чути? Так. Що? Діє все нормально. Чути олію таку гірку вже, так? Да? А за 5 злотих? За 6? Сметана. Може бути, так? Да? Можна було в бідронці сметану купити і прийти. Гляньте, яке тут кафе красиве.
диву. Шашлички, ребра, ковбаска. Дивіться, ця є голунка. Гляньте, ось підсмажені шашлики. Це, не знаю, картопля, напевно. Гляньте, як воно бурлить. Виглядає дуже смачно. Чекаю, поки Коля доїсть, бо я не доїла. Добре, що я чоловік голодний. До речі, оті голонки, да? Типу рурки ці, да? Ми як були минулого разу, я теж в якомусь кафе знімала, і якийсь там українець продавав, і він, я кажу, боже, як смачно виглядають, просто капець. А він каже, повір, це тільки виглядає дуже смачно, вони не смачні, представте. Ми тут трішечки скупляємося одразу, щоб потім не бігати. Гляньте, скільки всього. Журавлина. Що це таке? Чай якийсь оріхова. Перцева. Не знаю, як це переводиться. Пшепаланська, вишньова. Із цього цитринова. Це цей лимон. Це цей самогон. Сливова. Ця була вже, да? Чи ні, да, ця була вже. А що це таке літворувка? Що таке літворувка? Щас. Ну і тут а ще он є. Теж. А, тут теж коли самогон був. І ось самогон. Мед. В общем, скільки всього, то ми купили собі в колекцію от таку бутилочку. Камера не передає, вони вся без димки вже. Гляньте, як красиво. Але вже похолодало, звісно, конкретно. Як це красиво. Як це красиво, просто нереально. Клас. Людина за купами, ми не встигли приїхати, а подарунки вже купили. Ви знаєте, що оце ліпше робити в перші дні. Ще плюс ми тут розглядаємо, можливо, кудись поїдемо. Клас! Ну це просто нереалочка. Опа, давай фокусуйся, ти ж вмієш. О, дуже красиво. А ну подожди. Гляньте, як тут красиво. Ці штукенці горять. Світло, до речі, тут не дуже світле. Ось така лампочка і тут зверху. Але цей світильник, Коль, напевно, ми його вкрадемо. Але глянь, дуже так уютненько, скажи з ним. Дуже гарно. Я поклав на холодильник м'ячик, скажу, тут включу я. А що ти там забувся? Ви куди дивишся? А де той світ, Коль? А. Батік, що ти дивишся? Куди ти дивишся? Ну далі. Ти сюди дивишся? Баді, дивись, що в Колі є. А що в Колі є? Що в Колі є? А що ми батіку купили? Блін, грошей не пошкодували. А що батіку купили? Баді, а що тобі купили? Баді. Баді? А що купили для бадіка? Ай-яй-я. Що купили для бадіка? Що купили? Ти бадіку? Ой-ой-ой. Танці та танці. А додому вранці. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А що тут у батька? А де батьку? А де я дай? Аж трусить. Ні. Це батько, кажи. Це батько. Батько з Закопаного. Він вже до вечора вже з ним не гратиметься. Фу, але тут жарко. Треба батареї скрутити трішки, ні? Не вмієш батареї скрутити. Давайте коротесеньке розпакування.
того, що ми сьогодні купили. Один набор. Два набори. Купили бімбер уральський. Ой, треба тільки ціну зібрати, Коль. Купили в нашу колекцію. Ну і виходить, не тільки в колекцію. Так. Потім купили, зараз буду пити пиво малинове. Потім купили це. Блін, отак покажу. Це, тут ім'я. Не хочу показувати, бо зразу буде пальоночка, для кого це. Хоча і так можна догадатись. Таку ж та штучку. Таку ж та штучку. І ще десь, Коль, а де ця дощечка? Там? І купили ще отаку штукенцію. В общем, ми скупилися, і ще нам треба докупити декілька речей, так? Да? Ще декілька речей, і в принципі, ми в перший день зробили те, що люди зазвичай роблять в останні дні. Ми в перший день скупилися, щоб нам не заморачуватися потім, що ми щось там десь не купили, або щось ми грошей потратили, і в нас грошей нема щось там купити, так? Да? Ну, в общем, зрозуміли, так? Да? Ваня, пішов туди. А зараз ми будемо сир, Коль. Я зараз на сирі купав. А, зараз я думаю, що ми підпечемо сир, а може просто наріжемо, будемо їсти цим. Сходимо в душ, я буду виставляти сторіс, я почала вести інстаграм. Ну, бо, блін, гріх не вести, коли кудись поїхали, знаєте. От, і... Не знаю, можливо, буду монтувати цей блог. Коль, він щось вкрав! Бумага. Можливо, щось ще й підзнімлю, а можливо і ні. Тому на всякий випадок. Ні, підзнімлю. Підзнімлю ще, коли будемо пиво пити. Ну ви на нього подивіться, довжні якісь бутці. Вкусна косточка? Їж косточку? Ось. Ні, косточку їж, бабі. Це якісь сімейні драми, напевно. В общем, у нас тут сир, пивко. Ох, моє зморози. Давай. Брак сигнал. Та це якась байда. Вона чи що тебе? Баді, ось, диви, яка косточка смачненька. Та зараз... Тобі конкретні... Ну що, за відпустку. Сімейні мелодрами. Хочеш? Попробуй. Прикольно. О, на цьому плюс 2 должні мультикіна. Боня, тут мультики. Все ж топ. Це розслідування якесь. Ми включили телік. Телік. Ми теліка не бачили вже. Хто знає скільки? Бачить там. Кисточку гриза. О, а це що таке було? В общем, ви поняли, у нас вечір для двох. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте подолайку. Напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Честь, честь. Що ж не зробиш заради дітей? Йому цікаво. Дивимося. Це ці пси-патрулі. Я не бачила, щоб він так довго дивився. Він у нас іноді дивиться, але щоб так довго.
Цікаво, напевно, йому. Мультики літають.